Повалені дерева, відключене світло, постраждалі люди. У ніч на 3 липня Дніпропетровщиною пройшла негода. Від злив, граду та шквального вітру найбільше постраждало місто Кривий Ріг. Від ураження електричним струмом там загинув чоловік. Ще одну людину травмувало дерево, яке впало. Знеструмлено близько 50 тисяч абонентів. Постраждали й газові труби. Надзвичайники зафіксували 42 прориви. Трохи краща ситуація у Дніпрі. Комунальники до 12-ї прибрали майже весь бурелом. Рятувальники повідомляють і про постраждалих. Двох осіб заблокувало в автомобілі. Ще дві жінки дістали ушкоджень на зупинці. Її пробило зламане дерево. Одну із жінок доставили до лікарні для обстеження. Медики серйозних травм не виявили. Також представники ДСНС повідомляють про високий рівень пожежної небезпеки до 5 липня. По місту Дніпро у нас дві особи, на яких впало внаслідок сильного пориву вітру дерево. Вони знаходились в цей час на зупинці. У однієї з постраждалих сильний забій голови, рубана рана. Там, де є обриви лінії електропередач, які знаходяться під високою напругою, будьте вкрай уважні і не дозволяйте, особливо дітям в тих місцях, де ще не ліквідовані наслідки негоди, там перебувати, бо є такі випадки, де ще є обриви. До утра всі проїзні дороги були розчищені. Зараз комунальні служби займаються тим, що устраняють наслідки в виді опавших веток і демонтують ті елементи, які були розрушені. В частності, було повреждено 3 остановочних комплекси. В результаті упавших деревьев оборвано кілька ливнестоків, де-то був повреждений чердак. Тобто, аварійні бригади, я думаю, до кінця дня, по состоянию на сьогоднішній день, все буде устранено.